Це синагога у селі Струсів Теребовлянської громади. Тут розбиті вікна і двері, зруйновані дах та стіни. У середині будівлі – сміття. А так святиня виглядала наприкінці 18 століття. Це фото нам показав місцевий краєзнавець Андрій Капуста. Дуже цікава стара світлина. Вона засвідчує стан синагоги в Струсові станом на 1870 рік. Це унікальна стара світлина. На ній видно головний вхід, портал головних дверей, а ліворуч від синагоги є прибудова, якої зараз не існує. В християнській традиції та прибудова називалася бабинець, місце, де під час богослужіння збиралися жінки. А під час Другої світової, так як я почув з розповідей старожили, оця частина була зруйнована німецькими окупантами. Зараз там видно обламані такі стіни. Олександр Геллер – представник єдиної єврейської родини, яка мешкає у Струсові. Чоловік розповідає, раніше до синагоги приходили члени общини з Варваринець, Різдвян, Дарахова. Синагога – це ж була гміна, і ходили, синагога була тільки тут, в Струсові. Це було велике приміщення, ще було дві добудови. Було дві добудови, там була міква, цей такий, як вам пояснити, басейн ритуальний. Там перед святами великими там окуналися в воду. Фактично у нас працювало до 41-го року. За Союзом там колись був столярний цех. Столярний цех від Миколинецької меблевої фабрики у приміщенні синагоги знаходився більше 60 років та проіснував до 2008 року, розповів колишній директор підприємства Василь Дідух. Тоді рішенням виконкому синагогу передали на баланс Трусівської сільської ради. Два роки тому під час приєднання Струсова до Миколинецької громади ця сільська рада була ліквідована. Тоді об'єкти та повноваження перейшли до Миколинецької селищної ради. Однак синагоги в переліку цих об'єктів не було, каже староста Струсова Людмила Дзвінка. Струсівська синагога є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає фахівець з питань охорони культурної спадщини області Ярослав Пелехатий. Миколинецька селищна рада повинна взяти споруду на баланс та вжити заходів, щоб запобігти подальшій руйнації, каже Ярослав Пелехатий. Миколинецька селищна рада повинна би, перш за все, укласти охоронний договір, визначитися з тими заходами, необхідними для збереження цієї пам'ятки, виготовити цю науково-проєктну документацію разом з кошторисами і хоча б виконати ліквідацію аварійного стану дахів. Тому що якщо не буде ліквідовано аварійного стану дахів, та будівля далі буде руйнуватися і буде нищитися сама пам'ятка. Для того, щоб взяти споруду на баланс Миколинецької селищної ради, знадобиться не менше року, каже голова цієї громади Іван Слободян. Це приміщення, по якій причині, не знаю, воно не було взято на баланс цього сільської ради Струсова. Для цього, щоб ми могли якимось чином впливати на той стан даної споруди, нам найперше потрібно взяти цю споруду на баланс. Виготовити інвентарний паспорт, тоді зареєструвати в державного реєстратора, поставити на облік дану споруду як безхозну і після цього дати об'яву в засобах масової інформації. Може хтось із якихось власників знайдеться і виставить нам свої там претензії на право власності. Ми трошки зробили неправильно, бо інвентарний паспорт не був виготовлений, а ми дали зразу об'яву в засоби масової інформації. І зараз прокуратура до нас звернулася по такому питанні, що ми порушили послідовність ходу взяття на баланс даної споруди. За словами Івана Слободяна, необхідно провести капітальний ремонт. На це треба приблизно 10 мільйонів гривень. Таких грошей у бюджеті немає, каже Іван Слободян. За його словами, щоб розпочати реконструкцію синагоги та залучити додаткові кошти, звернулися до Всеукраїнського єврейського благодійного фонду. Наразі відповіді не отримали. Щоб відновити споруду, Теребовлянська окружна прокуратура подала позов до суду, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька.
Тернопільська окружна прокуратура подала позов до суду в інтересах держави до Миколаївської селищної ради про визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії, спрямовані на набуття права власності на безхазяйне майно, будівлю синагоги 19 століття. Відсутність власника впродовж тривалого часу унеможливлює укладення охоронного договору органом охорони культурної спадщини і проведення якихось реставраційних робіт. Теребовлянський окружний адміністративний суд відкрив провадження у цій справі, каже Леся Гурецька. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.